Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Панорама тижня» і просто зараз вашій увазі інформаційні підсумки життя нашої області. 7 березня на Вінниччині з робочою поїздкою перебував прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Глава уряду взяв участь у відкритті відділення анестезіології та реанімації Вінницької міської клінічної лікарні номер 1 та ознайомився з роботою швейної фабрики «Володарка». 40 мільйонів гривень виділила міська казна на закупівлю отакого найсучасного обладнання. Це самі найновіші наркозні станції, а також апарати для вентиляції легенів. І вони сьогодні стоять на охороні здоров'я вінничан. Таким сучасним обладнанням не може похвалитися жодна лікарня Вінниччини. Прем'єр-міністр після оглядин назвав побачене стандартом інвестицій у здоров'я людини. По-різному можна використовувати кошти. Можливо було зробити просто євроремонт, як у нас говорять, і умови, в принципі, кардинально б не змінилися. Але це те, що ми бачимо зараз, це стандарт, і треба впроваджувати у всіх лікарнях по всій країні. Було на 6 ліжок відділення, стало 9 ліжок. Тим більше зараз закуплена сучасна медична апаратура фірми «Драгер». Сьогодні такої апаратури, напевно, тільки в нас, в Феофанії. А в нашому регіоні немає. Тут одне із найкращих обладнань, яке є в Європі, фірми «Драгер». І, відповідно, вся технологічна цепочка обслуговування хворих чи пацієнтів, вона тут відпрацьована. І важливе, що питання, що всі, весь персонал отримали відповідне навчання і сертифіковані щодо роботи на цьому обладнанні. Подібну практику могли б використовувати інші громади, адже коштів після бюджетної децентралізації достатньо і не варто чекати на вказівки з Києва. Грошей в місцевих бюджетах сьогодні для виконання, в тому числі, і таких проєктів достатньо. Бюджети зростають достатньо серйозними темпами. Їх треба, ці кошти, вкладати. Тому там, де є по-господарськи підходить і зрозуміння місцева влада, буде результат. Уряд підтримав галузь, збільшивши на третину заробітну плату, а з 1 квітня запрацює програма безкоштовного забезпечення ліками окремих категорій пацієнтів. І обійдеться вона держбюджету у півмільярда гривень. Це цукровий діабет, це бронхіальна астма, і що саме головне, це гіпертонічна хвороба. Тобто ліки від гіпертонічної хвороби будуть надаватись безкоштовно хронічним хворим. Тому що гіпертонічна хвороба приводить до інсультів, до інфарктів, до інвалідності і до смертності. Хірургічний корпус Пироговки потрапив до списку стратегічних об'єктів фінансування на поточний рік. І вже на сторічний ювілей довгобуд ведуть в експлуатацію. Є постанова Кабінету міністрів, де Вінницькій області виділено перший транш 45 мільйонів гривень. Перший транш, плюс до того, що ми виділили 6 мільйонів з обласного бюджету, і ми рухаємося в цьому напрямку. Більш того, ми все хочемо зробити, щоб вести в дію в першу чергу, і до святкування сторіччя лікарні Пирогова, це буде 11 листопада, ми могли її офіційно відкрити. Журналісти поцікавилися, кому на руку блокада Донбасу. І виявилося, державна казна уже втратила 4 мільярди гривень. На кону робота підприємств енергетики і металургії, а це 300 тисяч робочих місць. Нам потрібна консолідація. Консолідація, в тому числі, і політичних сил, які будуть вважати за необхідне інвестувати в Україну, а не в свій власний рейтинг. Коли політики інвестують в свій власний рейтинг, ми вже це проходили. Це нічим добрим не закінчується. Новим витком криз. Прем'єр запевнив, що несе особисту відповідальність за рішення про підвищення мінімалки, і воно вже принесло позитивний результат. На часі пенсійна реформа. Про збільшення пенсійного віку поки не йдеться, думають, чим покрити дефіцит у 145 мільярдів гривень, і обов'язково приймуть необхідні закони, які забезпечать функціонування ринку землі в Україні. Це одне із зобов'язань перед Європою. Володарка – одне з найбільших швейних підприємств регіону. Воно дає роботу 740 працівникам і сьогодні працює як на внутрішній, так і зовнішній ринок. Обладнання, технології та моделі отримують задавальницькими схемами від відомих німецьких і французьких брендів. Володимир Гройсман ознайомився з роботою кроїльного та пошивного цехів, оцінив і готову продукцію. Потреба вашої продукції зростає.
Це означає тільки єдине, що таких підприємств в Україні буде більше. Вони будуть формувати серйозну нашу міць в легкій промисловості. І дещо ми вже зробили в цьому році, що дає можливість більше оновлювати обладнання, менше на це витрачати грошей. Я думаю, що це вашого підприємства не стосується, але те, що ми зробили і підвищили вдвічі мінімальну заробітну плату, я вважаю, що цей крок треба було зробити 25 років назад. Очільник уряду поспілкувався зі швачками та подарував кожній із них напередодні 8 березня квіти. Я хотів би зараз від імені всіх чоловіків привітати вас з 8 березня. А ми спустимо руками? Ні, ми зараз виносимо квіти. Підприємства легкої промисловості могли б розвиватися значно потужніше, переконаний Володимир Гройсман, якби не сірий імпорт та митні схеми. Їх має усувати уже новий очільник фіскальної служби – вінничанин Мирослав Продан. 560 гривень – стільки в середньому коштує доїзд бригади екстреної медичної допомоги в області. Минулий рік став для цієї служби переломним, адже мережа зазнала суттєвої оптимізації. Які реформи вже відбулися і на які перетворення ще очікують, розкажуть мої колеги. Наразі в області допомогу населенню надають 8 станцій екстреної меддопомоги. На виклики цілодобово виїздять 118 бригад. За минулий рік бригадами екстреної медичної допомоги було обслужено близько 290 тисяч виїздів. Основна частина цих виїздів склали раптові захворювання та травми. Своєчасність доїзду до хворого завжди була ахіллесовою п'ятою для швидких, особливо у сільській місцевості. Найчастіше рух уповільнюють погані дороги. По нормативам нам потрібно, щоб на 10 тисяч населення була одна бригада. У нас, на жаль, такого нормативу немає, у нас всього 0,73. Тому нехватка бригад також сказується. Ну і коли була епідемія по грипу і гострим респіраторним захворюванням, то дуже велике було навантаження. Бригади за добу по Вінниці і Вінницькому району обслуговували до 1000 викликів. 169 диспетчерів працює в операторській службі екстреної допомоги. І якщо ще рік тому їм доводилося фіксувати виклики 103 на папірець, а це було незручно і довго, то сьогодні процес автоматизований. А відтак зріс і відсоток швидкого доїзду на місце виклику. На опрацювання цієї форми в електронному вигляді йде до 60 секунд. Кліком мишки нажимає на бригаду, і цей виклик автоматично падає на планшет бригаді. 150 санітарних автівок обладнані GPS-трекерами. Це допомагає бригадам у разі надання пацієнтам нечіткої адреси. Диспетчеру – визначити розташування найближчої до місця пригоди швидкої. Що стосується наповнення медикаментами аптечок лікарів? 100% абсолютно швидка забезпечена препаратами, які необхідні для надання екстреної медичної допомоги. Отримуємо кошти, кошти йдуть з субвенція з державного бюджету. Серед новацій, які зараз в обговоренні – перетворення водіїв реанімобілі на помічників медбригади. Попередньо вони пройдуть навчально-тренувальні курси. Це особливо актуально у сільській місцевості, де зазвичай на виклик виїздить фельдшер. Саме у таких випадках водій-універсал стане допоміжними руками в процесі надання допомоги. Ми продовжуємо говорити про екстрену медичну допомогу, про реформу цієї структури. І зараз у нашій студії Анатолій Васильович Пірникоза, головний лікар Вінницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Вітаю вас, Анатолій Васильович. Доброго дня. Приємно, що ви прийшли до нас у студії. І перше питання, давайте підсумуємо, що вже вдалося зробити у плані покращення роботи екстреної медичної допомоги. Дякую за запитання. Звичайно, в першу чергу це покращилась робота самої системи. Створена була в Вінницькій області система надання екстреної медичної допомоги, в склад якої ввійшли центр як головна установа екстреної медичної допомоги, 8 станцій, 29 відділень екстреної медичної допомоги і 32 пункти постійного і тимчасового базування екстреної медичної допомоги. Тобто створена на рівні області вертикаль, яка дозволяє оперативно управляти наданням екстреної медичної допомоги жителям Вінниці та Вінницької області. А що значить пункти тимчасового базування? Пункти тимчасового базування – це місце, де знаходиться і розташована бригада, може бути лікарська або фельдшерська бригада.
де є в даний момент більше звернень, ніж середньостатистичні. Наприклад, при епідеміях грипу в населеному пункті кількість захворювань підвищилась. Там розміщується пункт тимчасового базування, коли епідемія грипу проходить. Це для прикладу. Пункт тимчасового базування, чергування знімається, переводиться на інше місце перебування і чергування для надання тої ж самої екстреної медичної допомоги. Є сезонні захворювання, і там, де ця сезонні захворювання, вона поступово, вона не зразу виникає по всій Вінницькій області. Вона спочатку виникає в одному населеному пункту, потім мігрує в інший населений пункт. Де є такі підвищення захворювань населення, ми там розміщуємо пункти тимчасового базування. Крім створення такої чіткої вертикалі, що ще вдалося покращити в структурі? Вдалося покращити 100% забезпечення медичними препаратами, тобто ліками і виробами медичного призначення. На сьогоднішній день вся система екстреної медичної допомоги забезпечена ліками і виробами медичного призначення. Ліки призначаються згідно протоколів надання екстреної медичної допомоги. Працюємо тільки по протоколах. На сьогоднішній день їх є біля 30 і вони ще розробляються по основним нозологіям. І, звичайно, забезпеченість покращилась кадрами, покращилась забезпеченість транспортом. Все це при підтримці, скажімо так, Вінницької обласної державної адміністрації, Вінницької обласної ради та мерії міста Вінниці. Але все одно на 77% тільки у вас забезпеченість кадрів, так, якщо взяти, звичайно, по всій системі. Чому люди не хочуть йти, чи, можливо, невисока зарплата? Які причини цьому? Справа в тому, коли розпочали створювати систему екстреної медичної допомоги, це був 2009 рік, в Вінницькій області та місті Вінниці, якщо взяти за 100% всі бригади екстреної медичної допомоги, складали 70% – це фельдшерські бригади, 30% – лікарські. Поступово ми кадри до себе набираємо, як фельдшерів, так і лікарів. На сьогоднішній день уже кількість фельдшерських по відношенню до лікарських складає 1:1. Тобто ми над цим працюємо постійно. Але ви зрозумієте, для того, щоб підготувати висококваліфікованого фельдшера, потрібно 5 років. Для того, щоб підготувати висококваліфікованого лікаря, потрібно 10 років. Тому ми над цим працюємо і можу сказати, що в цьому році до нас в систему екстреної медичної допомоги на Вінниччині прийшло 9 молодих фахівців і лікарів. В наступному році до нас прийде 20 лікарів працювати в системі екстреної медичної допомоги. Тобто кожний день ми працюємо на вирішенні цього питання і поступово при підтримці, обов'язковій підтримки обласної державної адміністрації, обласної ради та мерії міста Вінниці це питання вирішується позитивно. Щодо забезпечення автотранспортом, ну давайте не будемо брати Вінницю, тут, в принципі, все більш-менш нормально, принаймні візуально, так, як ми, як звичайні споживачі цих послуг, ми бачимо. А яка ситуація по регіону? Є достатня кількість невирішених питань. Справа в тому, що якщо ми візьмемо місто Вінницю і Вінницький район, то місто Вінниця і Вінницький район, вони дають приблизно 50% викликів по екстреній медичній допомозі. Зрозумійте, вся область також дає 50, якщо ми беремо за 100% виклики по екстреній медичній допомозі. Тому коефіцієнт корисної дії автомобілів, обладнання, він найвищий в місті Вінниці. Да, жителі віддалених районів, вони також мають право на надання високоякісної, кваліфікованої і безкоштовної медичної допомоги. Але, скажімо так, якщо тримати реомобіль в віддаленому районі за 200 кілометрів від місця Вінниці, і він буде, скажімо, надаватися в ньому реанімація хворому раз в тиждень, це один показник використання. А якщо в Вінниці цей автомобіль буде надавати допомогу, скажімо так, 10 разів на добу. Тому також над цим працюємо. В цьому році має прийти в систему екстреної медичної допомоги ще нових 3 сучасних реамобілі. Вони також будуть прийняті для роботи в екстреній медичній допомозі. Тому ми маємо ще зглядати, звичайно, це звучить воно не дуже приємно, але якщо тут буде в місті Вінниці врятовано 10 людей, а на мережі один, ну, ми маємо вибирати те, що буде більш ефективне. Хоча створюється система, оперативно-диспетчерська система, яка на сьогоднішній день також тестується в режимі, працює в тестовому режимі.
і ми відслідковуємо рух транспорту міста Вінниця і Вінницький район. З часом найкоротший термін, також при підтримці обласної влади та мерії міста Вінниці, ми зможемо переключити на оперативно-диспетчерську службу всю Вінницьку область, всі бригади екстреної медичної допомоги. І вже зможемо коригувати, де потрібно направляти фельдшерську бригаду, а де потрібно лікарську. Звичайно, це буде великий плюс для нашої області. Перепрошую. Я знаю, запроваджена така новація щодо Вінниці і Вінницького району. Вона об'єднана в одну службу. Як вона зараз співпрацює? Дуже, скажімо так, ефективно. Я б на свою думку сказав як керівник, що ця система працює ефективно і є позитивні, певні позитивні вирішення цього питання. Позитиви. Справа в тому, що люди, які проживають, скажімо, в 30 в Вінницькому районі районна лікарня знаходиться в місті Вінниці. Та ж сама швидка допомога Вінницького району, яка раніше працювала в Вінницькому районі, вона транспортувала хворих, людей, які потребують допомоги, на місто Вінницю. Тому, скажімо, був дубляж, тому що люди, коли дзвонили на Вінницю 103, на Вінницьку районну лікарню, вони попадали на міську. Дзвонили на міську, попадали на районну. І це була певний дискомфорт в роботі викликало. Оперативної диспетчерської ще в нас тоді не було. І це треба було робити переадресацію викликів з міста Вінниці на Вінницький район, а Вінницькому району на місто Вінницю. Тому було прийнято таке, на мою думку, це правильне рішення створення однієї системи для надання екстреної медичної допомоги жителям міста та Вінницького району. І час доїзду, які зараз нормативи і чи вкладаєтесь в ці нормативи? Справа в тому, що нормативи згідно закону про екстрену медичну допомогу міська місцевість – це 10 хвилин, сільська місцевість – це 20 хвилин. Нам дозволяється, якщо є певні нестандартні умови, тобто форс-мажор чи неякісні дороги, до 40 хвилин – це сільська місцевість і до 30 хвилин – це місто Вінниця. На превеликий жаль, це не єдине, яке заважає доїзду бригад, хоча ми з цим стараємося справлятися. Ще є така проблема, ми неодноразово звертались до голів сільських рад, міських рад про вказники вулиць, номерів будинків. Це також впливає на доїзд, тому що, наприклад, текучість кадрів є, приходять нові водії, приходять нові середні медичні працівники, лікарі. І не всі приходять працювати туди, де вони проживають, і вони знають кожну, як то кажуть, вулицю, кожну стежинку. Якщо людина приїжджає в це місто чи населений пункт, працює по ціловому направленню, потрібен певний час, щоб вивчити карту міста чи карту селища. Тому також це впливає на доїзд. Але в основному на 90% це міська місцевість і приблизно 85-86% сільська місцевість. Навіть незважаючи на ці дороги, що в нас є, ми вкладаємося, але, звичайно, запчастин потрібно більше. І пального. І пального. Дуже часто під час епідемії, наприклад, того самого ж грипу, в соціальних мережах розкручувалася така тема, що не викликайте дарма швидку допомогу, якщо у вас просто підвищення температури. Можна просто поконсультуватися з лікарем і прийняти якісь відповідні дії. Є таке питання зловживання викликами? Треба і не треба викликати? Звичайно, звичайно є такі виклики, зловживання такими викликами, але ми над цим працюємо постійно. Якщо є така можливість, ми при можливості робимо переадресацію викликів на сімейного лікаря. У нас є графіки по всій Вінницькій області, графіки чергувань сімейних лікарів не тільки міста Вінниці і Вінницького району, а й в віддалених кожного району. Ми робимо переадресацію цих викликів на сімейних лікарів, і більшість сімейних лікарів з ними справляється. Введено так, що у нас, якщо сімейний лікар на протязі 40 хвилин не відзвонився нам, що він обслуговує виклик, ну, різні причини можуть бути. Може, той же самий сімейний лікар, який чергує по центру сімейної медицини, захворів. Можливо, він на іншому виклику. Можливо, десь покриття пропало, телефон розрядився. То ми туди направляємо бригаду екстреної медичної допомоги, яка знаходиться найближче від даної адреси, звідки прийшов виклик. Ще одна досить цікава новація, яку мають запровадити, це перетворення водіїв реанімобілів, навчання водіїв реанімобілів на помічників медичної бригади. Коли розпочнуться такі навчання і як самі водії ставляться до таких новацій?
На сьогоднішній день уже узаконено в класифікаторі спеціальності медичних працівників є посада технік медичний. На сьогоднішній день Міністерством охорони здоров'я розробляються навчальні програми для таких фахівців. Це нормальне явище, так працюють у всьому світі. Я вам приведу приклад. Якщо в сільській місцевості виїжджає на виклик водій і фельдшер, і потрібні проводити реанімаційні заходи, то, звичайно, одному фельдшеру дуже важко. Якщо водій буде мати елементарні медичні знання і буде допомагати працьому фельдшеру, поки під'їде реомобіль з лікарською бригадою, це є чудово. Ми зможемо більше врятувати людей. І ця робота нами була в області розпочата ще в 2009 році. Ми це прописали спеціальну програму, яка була проведена через сесію обласної ради. І за цих, виходить, майже 8 років, 7,5, було проведено навчання біля 5 тисяч працівників. Ну, сюди входять не тільки водії швидких допомог, сюди входять і поліція, і силові структури. Тому люди нам говорять за це. Щиро дякую. І на завершення нашої розмови не можу не запитати у вас про плани структури на майбутнє. На найближче майбутнє, давайте візьмемо цей рік. Найближче майбутнє, опять-таки, при підтримці Вінницької обласної адміністрації, при підтримці Вінницької обласної ради та мерії міста Вінниці, ми плануємо найкоротший термін, я буду розраховувати до кінця, скажімо так, третього кварталу, уже відкрити оперативну диспетчерську, яка буде контролювати і відслідковувати роботу всіх бригад екстреної медичної допомоги по всій Вінницькій області. Це оперативне управління не тільки бригадами екстреної медичної допомоги, а також оперативне управління з всією системою охорони здоров'я у Вінницькій області. Це є чудово. Дуже дякую вам за те, що прийшли в нашій студії, за відповіді. Я нагадую, що головний лікар Вінницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Анатолій Пірникоза був у нашій студії. Ми продовжуємо нашу медичну тематику на даний момент. І станом на 1 березня на Вінниччині зареєстровано 50 тисяч хворих на цукровий діабет. У геометричній прогресії недуга росте і серед дітей. Таких у нашій області 400 випадків. З метою попередження, профілактики і комплексного лікування діабету в області планують видати за грантові кошти структурований посібник. Епідемія 21-го століття або ж тиха смерть, як лише не називають нині цукровий діабет. Втім, найважче не виявлення самої хвороби, а боротьба з її наслідками. А для цього необхідно створити відповідні умови. З цим можна жити сьогодні, але потрібно знати, як жити. І тут повинен бути комплаєнс між державою, пацієнтом і лікарями. Що значить з держави? Держава повинна створити умови. Тут не тільки ліки, це безкоштовні ліки, які це доступ до вимірювання цукру крові. Вінничанка Ірина про цукровий діабет знає не з чуток. З цією недугою вже 7 років живе її донька. Цей рівень інформації, це накопичення інформації, зразу людина не сприймає це все. Получається, що хвороба, шок, і тут така йде нагрузка, як з цим жити, як приїхати додому і що робити безпосередньо з дитиною, як жити далі. Цукровий діабет – не вирок, а спосіб життя. Як побороти недугу, не вдаватись до паніки і радіти кожному дню. Все це і не тільки знайдете на сторінках посібника. Інформацію подано не у форматі сухого тексту, а наглядовим алгоритмом. В цьому посібнику будуть певні рекомендації для вчителя, для тренера, для медсестри, для міліціонера, для того, хто може зустрітися з пацієнтом з цукровим діабетом. Орієнтовний наклад посібника – 500 примірників. Видаватимуть довідник за грантові кошти. Позачергово забезпечать посібниками навчальні та медичні заклади. Обласний бюджет за 2 місяці поточного року зріс на 60%, причому цей ріст обумовило саме збільшенням розміру мінімалки. Такий висновок зробив голова облдержадміністрації Валерій Коровій і порекомендував керівникам профільних департаментів заздалегідь продумати перспективні проекти для втілення. Студенянська об'єднана громада гроші рахує вміло та вміло ними розпоряджається. Це запорука майбутнього успіху. В нашій громаді ми зробили 6 кілометрів світла по селі, 5 кілометрів водопроводу. Взагалі в нашій зробі. Цьому році маємо доробити, завершимо його. Дорогу відремонтували десь на півмільйона. І якщо обласна казна зросла на 60%, то місцеві майже вдвічі, що вкотре доводить позитивний ефект бюджетної децентралізації. Крижопільський район,
в два рази більше, ніж було в минулому році. Ратівський район – 97%. Приріст. Хмельницький район – приріст 87%. Чернівецький – плюс 81%. Ямпільський – плюс 77%. Сергій Тітаренко також розраховує на реалізацію великих проєктів, адже 15-річний досвід керування громадою не пройшов даремно. Ми повинні сьогодні зробити так, щоб ті кошти, які використовувалися на управління і тому подібне, то сьогодні вони повинні направитися на покращення соціальної сфери, покращення доріг, покращення побуту тих громад. Зросли суттєво ваші бюджети? Я б не сказав би, що суттєво, тому що сьогодні поряд із тим, що до нас збільшується дохідна частина, збільшується видаткова частина. Ви розумієте, що сьогодні ми громада, яка фактично має більше сільськогосподарське призначення, тобто мається на увазі, у нас більше земель, менше виробництва. Тобто це говорить про що? Про те, що ПДФО в нас суттєво не дало дохідної частини нашого бюджету. Основною причиною росту бюджетних надходжень голова облдержадміністрації Валерій Коровій вважає саме підвищення рівня мінімалки. Механізм, пов'язаний з підвищенням мінімальної заробітної плати, він спрацював. Більш того, відверто хочу сказати, ми не очікували зростання таких доходів. Але, знову ж таки, це поки що зарані говорити. Я думаю, що ми вже за підсумками першого кварталу проведемо такий поглиблений аналіз і подивимося, в якому напрямку ми рухаємося. Але й прибутки підприємств зростають суттєво. Яскравий приклад цьому – надходження ПДВ. Податок на прибуток підприємств, які комунальної є власності, зростання в два рази. 10% податок на прибуток підприємств всіх форм власності, плюс 2,5 рази. Керівникам громад варто активніше користуватися власними повноваженнями задля подолання більшості проблем, що виникають на територіях. Прикладом, на засилля природних монополій скаржаться всі. Втім, антимонопольний комітет не отримав жодного звернення з цього приводу, аби мати підстави для розслідування та покарання. Обласний бюджет минулоріч виділив на програму «Питна вода» 5 мільйонів гривень. Вдалося реалізувати 9 проєктів у громадах області. В основному це проведення або реконструкція водогонів. Цьогоріч суму збільшили до 6 мільйонів гривень. Конкурсний відбір проєктів триває. На засіданні профільної комісії обласної ради незвичні гості прийшли не з порожніми руками і з неабиякою проблемою. Вокруг нас построїли 9-тажки. Мікрорайон Подолі застраюється з кожним днем. Ми живемо в 5-тажках, як папа сказав, в хрущовках. В кранах вода ужасна. Фактично її пити не можна, тому що люди, які роблять обратний осмос, вони можуть показати ці фільтри після з ржавчиною. Подібна проблема з якістю питної води, а подекуди і взагалі її відсутністю, існує по всій області. Тому для оперативного вирішення залучають кошти з різних джерел – гранти, Державний фонд регіонального розвитку та бюджети. Обласна казна на основі конкурсного відбору фінансує проекти від громад під 6% річних. Надання територіальним громадам кредитних ресурсів на умовах повернення на 3 роки під 6% річних. Реалізація проєктів з облаштування свердловин та мереж водопостачання. Фінансування програми 2016 року складало 5 мільйонів гривень. Цьогоріч суму збільшили на мільйон і вже відібрали 7 проєктів. При цьому на рахунках залишається майже 3 мільйони гривень. І громади можуть подавати свої пропозиції на розбудову водогонів чи заміну старих мереж. Крім того, активно розбудовують в регіоні систему переробки твердих побутових відходів. Хоча похвалитися конкретним результатом може тільки місто Вінниця. Наразі в області функціонує лише одне сміттєсортування лінія – це село Стадниця, яка відноситься до міста Вінниця. Здійснюється облаштування сміттєсортувальної станції СМТ «Моровні Куриловці». Опрацьовується питання по закінченню будівництва, введення експлуатації сміттєсортувальної лінії «Бар Калинівка». Лише у 21 населеному пункті вдалося організувати роздільний збір сміття, що є першим кроком до його повноцінної переробки. Місто Тульчин завдяки програмі «Деспро» облаштувало полігон і також готове до подібних робіт. Крім того, після зміни екологічного законодавства необхідно провести лабораторні дослідження щодо викидів по всіх котельнях, які працюють на вугіллі та дровах. Весна прийшла, доріг нема. В якому стані знаходяться транспортні артерії Вінниччини і чи відповідають вони постійному зростанню техніки? Та хто відтепер нестиме відповідальність за бездоріжжя? Відповіді у сюжеті Олександра Василишина. Щойно температурні показники йдуть вгору, тане сніг, і дорожники починають підготовку місцевих автобанів до експлуатації в зимовий період.
Бригада Вінницького дорожньо-ремонтного пункту працює на трасі міжнародного значення М-21 неподалік обласного центру. Ямів багато, але й матеріалу вистачає. Наша дорога – Барське шосе, Хмельницьке шосе. Ми цим займаємося ямковим ремонтом. Тонна холодного асфальтобетону коштує 2 тисячі гривень. Ремонт одного квадратного метру деформованої дороги за допомогою цієї технології обходиться в середньому 480-500 гривень. Її особливістю є також екологічна безпека і швидке застигання матеріалу. За декілька хвилин інтенсивний потік машин може спокійно рухатися територією, де тривали тимчасові ремонтні роботи. Їдемо далі трасою М-21 в напрямку Могилева-Подільського. На цій ділянці робота кипить в прямому сенсі. Температура суміші, з якою працюють фахівці Муровано-Кирилівецького райавтодору – 160 градусів. Це ще один вид ямкового ремонту – гаряче асфальтування. Він дешевший попереднього. Один квадратний метр ліквідації дефектів – 380 гривень. Після морозів, після дощів зійшов гололід, сніг є дуже великий, і лишилися ми. Якщо навіть така ямочка діаметром, допустимо, 15 см залишиться, то її вона через неділю вже буде як мінімум пів метра. Нинішню зиму важко назвати лояльною до автошляхів з точки зору температурних коливань, адже саме різкі перепади від плюсів до мінусів найбільше руйнують дорожнє покриття. Загальна ямковість на дорогах державного тільки значення десь близько 300 тисяч квадратних метрів. Під нашим підрахунком було до 60 колібань переходу через ноль. Це по-перше. По-друге, дорожня одежа вже не витримує її по 30 років і більше. Очевидною проблемою галузі є і те, що дороги залишилися у 20 столітті, а перевезення вже у 21-му. Адже навантаження на покриття нині в рази перевищує норми, що були закладені при будівництві майже 40 років тому. Це не була державна дорога, це була місцева дорога, ті часи треба було зв'язати села, все. А вона стала М-21 державною, коли держава Україна стала незалежною. Хоча більш до цього, крім статусу, дорога нічого не отримала. Мережа автошляхів області – одна з найбільших в Україні – 9,5 тисяч кілометрів. Будівництво нової дороги – задоволення не з дешевих, кілометр такої оцінюють у 12-13 мільйонів гривень. Тому мова нині йде здебільшого про експлуатаційне утримання і поточний середній ремонт. На це цьогоріч в Вінниччині виділено 171 і 151 мільйон гривень відповідно. На сьогоднішній день у нас затверджена постанова Кабміну. Три участки ділянки по М-21, 104 по 114 кілометри. Деякими там є, включає в себе роботи і по регенерації, по усиленню дорожньої одежі. 10 років і 100 мільярдів гривень щорічно – саме стільки часу і за такого ритмічного фінансування, за експертними розрахунками, потрібно, аби українські напрямки перетворилися на європейські дороги. У стратегії розвитку галузі запровадити дорожню децентралізацію, тобто передати автошляхи загального користування на баланс територіальних громад. Неприємна новина для водіїв обласного центру. З 11 березня Київський міст закрито на реконструкцію. Рух перекрито для автомобілів та пішоходів. Правою стороною через Південний Буг у напрямку міста їздитимуть лише тролейбуси, маршрутки та спецтранспорт. Роботи триватимуть до кінця року, кажуть у мерії. Гроші, а це майже 60 мільйонів гривень, виділив фонд регіонального розвитку. У Вінниці міст усім відомий як Київський закривають на реконструкцію. Побудували його 1962 року, відтоді жодного разу не ремонтували. Гроші на це виділяє фонд регіонального розвитку і лише 10% муніципалітет. Тендер виграла київська компанія МСУ-2, яка вже звозить до міста спецтехніку і за кілька днів розпочне роботи. Торги були об'явлені по сумі 67 мільйонів. Компанія МСУ-2 виграла тендер в сумі 56,5 мільйонів гривень. З 11 числа, з 11 березня ми розпочинаємо роботи, перекриваємо рух по Київському мосту.
Тож із 11 березня рух для автівок та пішоходів на цій ділянці дороги призупиняють. Мостом курсуватимуть лише тролейбуси та маршрутки. У мерії розробили схему об'їзду по вулицях Соборній і Магістратській. Відповідно, чиновники не виключають наявність заторів, за що у городян наперед просять вибачення. Зі сторони Хмельницького шосе в напрямку буде здійснюватись напрямку Замосі буде здійснюватися через Соборну легкового транспорту. Що стосується великовагового, то будуть організовані по вулиці Магістратській і Князів Курятовичів. Маршрутні таксі і автобуси у нас будуть здійснюватися все ж таки по тій стороні, яка буде відкрита для по вулиці Чорновола. Громадський транспорт мостом їздитиме лише по праву сторону, але в обидва боки. Транспортна компанія вже почала переносити контактні мережі для тролейбусів. Транспортна компанія розпочала роботи по перенесенню контактної мережі на правий бік, якщо їхати в місто, тому що спочатку ми перекриваємо ліву сторону і по лівій стороні будуть проводитись роботи. Тобто, якщо ми їдемо в напрямку міста. У міській раді пояснюють, конструкція мосту була не в критичному стані, але затягування з ремонтом могло привести до аварійних ситуацій. Завершити роботи планують до кінця року. Оновлений міст буде ширшим із новим освітленням та асфальтним покриттям. А зараз вашій увазі короткий огляд подій тижня в інформаційному дайджесті. Згідно із планом Генерального штабу Збройних сил України, з бойової підготовки бригад за участі резервістів 10 березня на базі 59-ї бригади в Гайсині, як і по всій Україні, розпочався перший етап оперативних зборів. Це фахова підготовка офіцерів і рядового складу, які залучаються на збори, де проводяться в навчальних центрах і на відповідних офіцерських курсах протягом 15 діб. Після чого бригада в повному складі виходить на один із полігонів, на якому проводять бойові навчання з бойовими стрільбами. Після завершення бойових навчань всі резервісти повертаються по домівкам. Уряд компенсуватиме аграріям витрати на закупівлю української сільгосптехніки. Відповідні постанови вже затверджено Кабміном. Йдеться про часткову компенсацію вартості агротехніки у розмірі 15% за умови, що рівень локалізації її виробництва в Україні перевищує 35%. Виділити 100 тисяч доларів та допомогти змінити місцеву економіку готовий канадський фонд «Проміс». 9 березня у Вінниці розпочався 4-й всеукраїнський форум інвестицій місцевого розвитку. У заході взяли участь майже 100 експертів, представників місцевого самоврядування та бізнесу. Два дні учасники ділилися досвідом успішної регіональної політики, а також напрацьовували механізм створення у місті Асоціації місцевого економічного розвитку. Тема сучасних досягнень ендоскопічної хірургії була в центрі уваги другої міжнародної науково-практичної конференції, що пройшла у Вінниці. Кращими практиками ділилися провідні фахівці медичної галузі з усієї України та з-за кордону. З 1995 року в області діє школа самоконтролю цукрового діабету. До навчальної програми входять проведення індивідуальних та групових лекцій, практичні заняття з правил харчування, а також загальні правила самоконтролю хворого. Тепер вперше в Україні планують відкрити сучасний тренінговий центр. Перші букети первоцвітів вже з'явилися на стихійних ринках Вінниці. Задля збереження видів рослин, занесених до Червоної книги, Управління екології та природних ресурсів спільно з лісівниками проводять операцію «Первоцвіт». До акції залучають працівників поліції, лісової охорони, громадські організації та засоби масової інформації. Лісівники Вінниччини налаштувалися на нову посадкову кампанію. Масово вона розпочнеться за тиждень-півтора. Нині ж готують саджанці та ініціюють щорічну весняну акцію з посадки дерев. До 203-ї річниці від дня народження одного з найвидатніших борців за незалежність України – Тараса Шевченка, Народний театр «Сьоме небо» спільно з театральною студією «Птаха» поставили драматичну виставу за поемами Кобзаря «Княжна» та «Мар'яна Черниця». У виставковій залі Центру народної творчості представлені ветинанки та графічні мініатюри заслуженого майстра народної творчості, лауреата Шевченківської премії 2009 року за серію картин «Краю мій сонячний» Віктора Наконечного.
З нагоди Міжнародного жіночого дня президент України Петро Порошенко відзначив 4 жительок Вінниччини. Орденом княгині Ольги 3 ступеня нагороджено старшого викладача кафедри Вінницького національного медуніверситету Галину Черешнюк. Звання «Заслужений артист України» присвоєно артистці драми Вінницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Садовського Жанні Паламарчук. Звання «Заслужений метролог України» отримала начальник відділу державного підприємства Вінницький науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації Ольга Шаповалюк. А звання «Заслужений працівник сфери послуг України» присвоєно очільниці Вінницького міського комунального підприємства житлово-експлуатаційна контора номер 6 Тетяні Дудник. Подарунком до 8 березня для вінницьких породіль стало нововведення від Департаменту соціальної політики міської ради. Відтепер оформити допомогу на дитину можна буде просто у пологовому будинку. У 3 лікарнях працюватимуть фахівці профільного департаменту, які на місці прийматимуть увесь пакет документів. Вінничанка Анна у ролі молодої матусі вже 2 місяці. Каже, свого часу питання з паперовою тяганиною при оформленні допомоги на дитину лягли на плечі чоловіка. Я была в декрете с ребенком дома, я не могла отучиться, а муж на работе, ему приходилось отпрашиваться, и в общем, как бы, это были определенные неудобства. Відтепер оформити держдопомогу можна в перерві між годуванням просто в пологовому будинку. Працівники Департаменту соціальної політики надаватимуть послуги у 3 лікарнях міста. Пологовий будинок номер 1, який знаходиться по Хмельницьке шосе 98. Прийом документів здійснюється щовівторка, щосереди і п'ятниці з 16 до 17 години. Пологовий будинок номер 2, проспект Коцюбинського, 50, проводить прийом документів щосереди, щочетверга і щоп'ятниці з 10 до 11 години. І Вінницька міська лікарня «Центр матері і дитини», це вулиця Маяковського, 138, приймають працівники щосереди, щочетверга і щоп'ятниці з 15.30 до 16.30. Процедура оформлення займає кілька хвилин. При собі необхідно мати мінімальний пакет документів. Копія паспорта, копія ідентифікаційного кода, обов'язково рахуночок, соціальний рахунок, відкритий в банку для отримання допомоги, і копія свідоцтва при народженні дитини. Попри те, що у прозорих офісах процедура надання послуг зведена до мінімуму, молодим матусям таке нововведення до вподоби. Було б, мабуть, ще краще. Це, мабуть, би ускорило цей процес. Я думаю, що це хороша ідея. Нормально відношусь. Ми вже оформляли свідоцтво про народження. За цей термін, який я була в пологовому будинку, мені вже оформили свідоцтво. Нагадаємо, нині в Україні допомога породіллям складає 41 тисячу гривень. При цьому одноразова сума виплати – 10 тисяч. Минулоріч на Вінниччині стався справжній демографічний бум. Допомогу по догляду за дитиною оформило більше 3 тисяч осіб. До 8 березня Мирнинська сільська громада, що у Калинівському районі, отримали у подарунок капітально відремонтований будинок культури. Працювали гуртом і тепер переконані – кращого немає ні в кого. Зведений цей будинок культури 48 років тому. Про капітальний ремонт тут вперше заговорили у листопаді 2016-го. Об'єднали зусилля усіх бюджетів – від районного до сільського, заручили з підтримкою місцевого господарника та усієї громади. І робота закипіла. Було велике переживання, тому що холодно було і так далі, так далі. Ну, слава Богу, що пішло тепло, і ми його вовремя закінчили. І, ну, ще трошки не встигли асфальт поселити, тому що заводи ще не працюють. Десь думаю, що в перших числах квітня ми його спостелимо і буде нормально. До Мирненської громади нині належать 3 села. В них мешкає 1100 людей. Тепер вони мають будинок культури на 240 місць. Чимало тут створено власними руками, якось, наприклад, ця люстра. Кожен долучався, як і чим міг, серед небайдужих і чимало спонсорів та меценатів. Україна повинна рівнятися на отаке село. І саме в Європі їхати сюди, побачити відносини до людей. І саме тут є центр Європи. Тому ті кошти, які будуть виділені, потрібно допомагати саме тим, які цього бажають. У день відкриття зала вщент заповнена. Йдуть і їдуть хто і як може, і на 2, і на 3. Особливо не шкодують емоції ті, хто має з чим порівняти. Як я в хаті помастиш гарно зразу, там Бог дасть, покаже, як буде. Все подобається. Тут віття колись було якось не так, а зараз красота. Має з чим порівняти і Станіслав Городинський. І як співак, і як чиновник приємно вражений. Десь робили там ремонт, десь там пол поміняли, десь дах зробили. Ну тут робиться комплекс.
От приїжджаєш і тут, ну, от, заходиш, ніби це районний будинок культури в кращому розумінні цього слова. Кошториси проведених робіт у Калинівському районі вражають. При мінімальних бюджетних витратах тут ремонтують і відновлюють близько 60 об'єктів соціальної сфери на рік. Одна з особливостей – створені ремонтні бригади, які переходять від села до села. А ще чимало небайдужих і, головне, активно долучаються самі громади. Коли всі разом об'єднатися, то можна багато зробити. І у нас зараз буквально вже на слідуючий ще цілий ряд об'єктів. Це і дитячі садочки 2, і будинки культури 3 ще, і по лікарні ще дуже багато є до чого долучитися. Я думаю, що з нашими людьми ми з цими завданнями справимось. Нині у Мирнинській громаді більше тисячі мешканців, і їхня кількість постійно зростає, бо перестали виїжджати, почали більше народжувати, і навіть повертаються ті, хто колись виїхав. 9 березня – день народження великого патріота України, поета і художника Тараса Шевченка. Вінничани пам'ять класика вшанували покладанням квітів до постаменту Кобзаря. З нагоди 203-ї річниці від дня народження генія української літератури у Вінниці на площі імені Шевченка громадянам, які популяризують творчість поета, вручили почесні грамоти. Тарас Шевченко – син українського народу. Він став символом волі, справедливості та витривалості кожного патріота. Йому вдалося піднести українську мову, поет до світового рівня. Тепер його називають «Батько України». Сотні вінничан зібралися біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Серед присутніх – люди різних вікових категорій і розповідань та політичних поглядів. Усіх їх об'єднала творча спадщина українського патріота. І свого надираєтесь, і чужого навчаєтесь. Це, в принципі, те, що зараз потрібно знати сучасній молоді. Його вірші є незамінні, душевні, тому ми вважаємо, що це… Він заслуговує того, щоб історія берегла його ім'я. Стоїть в селі Суботою на горі Високій, домовина України глибока, широка. Трохи такий не дуже веселий текст, але він для нас актуальний і важливий. Нагадує про справжніх ворогів, про справжніх друзів, якими ми повинні бути. Покласти квіти до скульптурної композиції Тараса Шевченка прийшли школярі та студенти, літератори, громадські активісти, представники влади, військові, духовенство різних конфесій. Традиційно лунали вірші та пісні на його слова. Відзначили та нагородили цілу плеяду громадських діячів Вінниччини та тих, хто популяризує творчість Кобзаря. Такий непростий час для української держави. Ми, можливо, з особливим змістом сприймаємо і відзначаємо це свято, тому що це якраз те свято, яке об'єднує на сьогоднішній день і українців, і державу. Його твори, багато з яких, вони говорять про те, що, в першу чергу, люди повинні вставати з колін, повинні працювати на те, щоб бути вільними, незалежними. Щорічно Тараса Шевченка вшановують у день його народження 9 березня та смерті 10 березня. Фінансової грамотності дітей потрібно вчити змаличку, переконані організатори форуму стартапів, який у Вінниці пройшов вперше. Учасники проєкту презентували власні бізнес-ідеї, які, на їхню думку, не лише корисні, а й прибуткові. Учасниками першого в нашому місті форуму стартапів стали діти від 8 до 14 років. Вони і були генераторами бізнес-ідей, які презентували на розсуд членів журі. Над власними проектами працювали в команді. Серед ідей – Перлина Поділля, основною метою якої є залучення туристів до Вінниці. Це була спільна ідея, мабуть, так. Вона називається «Перлина Поділля». Це ідея в тому, щоб до нас в місто, в Вінницю, приїжджало багато відвідувачів, побачили нашу красу. Буде буклет з визначними пам'ятками нашого місця. І люди, коли вони будуть приїжджати до себе додому, вони можуть показати друзям фотографії, опис. Пропонують юні бізнесмени створення власного затишного куточка для малих бешкетників. Такий собі вігвам, в якому можна розважатися з друзями не лише вдома, а й брати з собою на пікнік. Наш проект буде вироблятися з чистої деревини та тканини, тобто все буде екологічно чистим. У рамках проекту «Подарунок майбутньому митцю» учасники підготували сюрприз із користю для іменинника. До набору входить не лише необхідне приладдя для юних творців, а й диски з майстер-класом від провідної художниці Світлани Телець. Ми хотіли показати дітям, що краще знайти свій талант в дитинстві, чим сидіти зараз в інтернеті. Загадчити. Да,
і просто собі марно тратити час. Організатори форуму прагнуть не лише навчати дітей фінансової грамотності, а й мотивувати їх працювати в рідній країні. Форум стартапів – це презентація бізнес-проєктів дітей, які в майбутньому будуть працювати на благо нашої країни, які будуть розвивати економіку нашої країни, які не будуть мріяти про країни закордонні і їхати, і уїжджати туди. Впевнена, що саме завдяки тому, що сьогодні в Україні існують такі школи і безпосередньо в місті Вінниці, ми через декілька років будемо мати вже таких маленьких, а потім вже великих потужних підприємців. Переможці Вінницького форуму візьмуть участь у всеукраїнському, який відбудеться у травні в місті Одеса. Володаркою титулу 20-го ювілейного конкурсу «Міс Вінниця» стала 20-річна студентка медичного університету Аліна Шамалюк. 5 березня зі сцени обласного театру імені Садовського після двогодинного конкурсу Вінниця почула ім'я найкращої серед 16 фіналісток. Півтора місяця 16 красунь удосконалювалися і готувалися, щоб якнайкраще показати себе на фіналі конкурсу краси «Міс Вінниця-2017». До виходу залишились лічені хвилини, тож за лаштунками відчутно хвилювання і тривогу. Страшно виходити на сцену, але я думаю, ми не даремно тренувалися цілий місяць і ми постараємося викластись на всі 100%. Дуже переймаюся, але я надіюся, що наші старання виправдають все, що тут відбувається. Чим ближче до сцени, тим більше хвилювання накопичується в тобі, ти розумієш, що вже іншого виходу немає, крихітко. У дівчат було 5 виходів на сцену. Спершу вони продемонстрували колекцію хутряних виробів. Потім фіналістки танцювали в дизайнерському одязі від Наталії Горбонос. Найпікантніше дефіле – у купальниках. Так швидко все це пройшло, що я навіть не очікувала. Ні, але купальник – це найхвилюючий вихід для мене. Хочеться, щоб він поскоріше закінчився. Зараз я не дуже сильно хвилююсь, але купальники – це один із найважкіших виходів. Ми боїмося впасти на сцені. Думка глядачів і журі збіглась. Тож міс глядацьких симпатій і міс Вінниця стала учасниця під номером 11 – Аліна Шамалюк. Окрім ексклюзивної корони, у подарунок отримала хутряний виріб, вечірню сукню, річний абонемент у спортзалу, 20 тисяч гривень та подорож на двох до Іспанії. Перемогу Аліна присвячує мамі, дівчині 20 років. Навчається на стоматолога у медичному університеті. Каже, що конкуренцію відчула. Дружби між учасницями бути не може. Спочатку у нас не було ніякої там суперництва, нічого не було, але згодом це все з'являється, скажімо так. Чим ближче, тим це більше видно. Творча, схожа на батька, трудолюбива дуже. До мети буде йти дуже впевнено і добивається того, чого вона хоче. Тепер в Аліни нова ціль – гідно представити Вінницю на конкурсі «Міс Україна-2017». А програма «Панорама тижня» завершується. Зустрінемось за 7 днів. На все добре.